розвідка країн-членів НАТО прекрасно розуміють, які амбіції Росії, зокрема, щодо України, і не тільки, так, тобто говорять і про Балтійські країни, так, тобто в цьому плані всі прекрасно розуміють, які є апетити. Чому? Тому що Росія себе позиціонує як, ну, така умовно постімперська країна, а будь-яка імперія живе завоюванням нових територій. Тобто в неї амбіції контролювати або повертати країни колишнього Радянського Союзу під свою політичну орбіту залишається відкритим, і це не секрет. І Україна в цьому плані є першочерговою. Про це ще Путін, до речі, говорив в 2015 році на прес-конференції, відповідаючи на питання українського журналіста. А чому ж це все відбувається? І сказав, це для того, щоб возвратити Україну в єдине політичне пространство Кремля. Все. Тобто він відкрито це сказав, він постійно це повторює, і їхні плани зрозумілі. Як переконати в Європі, це теж чудово розуміють. Але часу такого протистояння, умовно вербального протистояння, таких звинувачень, він вже минув. Зараз всі шукають можливості, яким чином не догодити Кремлю, але знайти такий формат діалогу, який би, ну скажімо, не говорив, що це країна-агресор. Ви ж бачите, Еммануель Макрон теж от минулого року, тобто він говорив, що в нашій стратегії... На Мюнхенській конференції. Да, в нашій стратегії це і співпрацювати. І те, що говорить Макрон, те саме думають і інші країни, так, Європейського Союзу. Вони зацікавлені, як то кажуть, business first, з doing business з Російською Федерацією. І тому тут прагматика економічна працює дуже чітко.